Вітаємо і вітання у прямому ефірі. Випуск «Новин факти» у студії я, Катерина Булучова. У зв'язку із складними погодними умовами Головне управління ДСНС України в Одеській області закликає громадян дотримуватися елементарних правил безпеки під час перебування на вулиці. Водіям варто пам'ятати, що під час ожеледиці на дорожньому покритті збільшується гальмівний шлях, тому необхідно вибирати безпечний швидкісний режим, враховувати інтенсивність руху, а також особливості і стан транспортного засобу. Слід звертати особливу увагу на рух по естакадах, мостах і шляхопроводах, оскільки саме у цих місцях найбільше ймовірна наявність ожеледиці. Служба порятунку просить бути пильними під час ожеледиці та пам'ятати про власну безпеку. А в разі нещасного випадку звертайтеся по кваліфіковану допомогу до лікарів. Нагадуємо, що в Одесі травматологічні пункти працюють цілодобово. Розташовані вони за наступними адресами. Міська клінічна лікарня номер 3, травмпункт Лідерсовський бульвар 11. Міська поліклініка номер 1, травмпункт вулиця Болгарська 38. Міська лікарня номер 11, вулиця Академіка Воробйова. Міська поліклініка номер 29, проспект Добровольського 100. Ожеледицю він випробував на собі. В результаті не впорався з керуванням і потрапив в аварію. Водій багатовантажної фури влетів в бетонний відбійник на трасі Одеса-Київ. Внаслідок зіткнення салон вантажівки перевернуло, а колеса відлетіли на кілька метрів. За даними прес-служби патрульної поліції Одеси, інцидент стався неподалік Клеверного моста в напрямку села Дачне. За попередніми даними, водій фури не впорався з керуванням на слизькій ділянці дороги. Внаслідок ДТП чоловік отримав багаточасові сильні травми і його доставлено до лікарні. Шостого лютого у селищі Затища Захарівського району вантажний автомобіль пошкодив перехідну газову трубу по вулиці Центральній. В результаті половина жителів селища залишилися без газу. Як повідомляють районні ЗМІ, у селищі четвертий день працюють фахівці газової служби, відновлюючи газопостачання. Станом на ранок 9 лютого залишилося підключити близько півтора десятки абонентів. Ремонтні роботи планують завершити сьогодні протягом дня. Восьмого лютого в селищі міського типу Миколаївка по вулиці Комсомольській загорівся житловий будинок. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло загиблої жінки. Рятувальники припускають, що причиною пожежі стало куріння в ліжку загиблої. В Біляївському районі 8 лютого обійшлося без людських жертв. Там в селі Фоминабалка також горів житловий будинок, а саме його дах. Обсяг пожежі значний – 120 квадратних метрів. Підрозділи рятувальників працювали по підвищеному номеру пожежі ранг 1 біс. Вогонь загасили, були задіяні 21 вогнеборець і 5 одиниць техніки. Вогнем знищено дах будинку, особисті речі та майно. Припустима причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації опалювального котла, повідомляють у прес-службі Головного управління ДСНС України в Одеській області. В аеропорту Одеса затримано дівчину, яка вербувала дівчат для роботи в секс-індустрії. Організатором злочину виявилася 21-річна українка. Наразі вона завербувала двох дівчат для роботи в секс-індустрії в Туреччині. Правоохоронці затримали її, коли вона намагалася посадити тих дівчат на літак до Стамбула. Передбачалося, що там вони будуть займатися наданням секс-послуг. У даний момент оперативники проводять слідчі дії. Затримані загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. В Одесі викрито групу осіб, які пограбували неповнолітнього. До Малиновського відділу поліції звернувся одесит із заявою про те, що його 12-річний син став жертвою грабіжників. З квартири заявника зловмисники викрили чимало грошей і цінних речей. Поліцейські затримали їх за гарячими слідами. Зловмисники в віці від 17 до 22 років під предлогом зустрітися почали угрожати і требувати від несовершеннолетнього гроші. Подросток привел их в квартиру, где злоумышленники обыскали квартиру и открыто похитили денежные средства в размере 500 долларов США, а также игровую консоль и три медали участника АТО с удостоверениями, принадлежащие отцу несовершеннолетнего. З викраденим майном зловмисники повернулися до автомобіля, на якому зникли з місця події. До пограбування хлопці підготувалися завчасно. В аптеці навіть купили медичні рукавички, аби залишитися непоміченими. Сума завданого збитку становить понад 31 тисячу гривень. Сведения о событии внесены в единый реестр досудебных расследований по части 3 статьи 186 Уголовного кодекса Украины «Грабеж».
Злоумышленникам сообщено о подозрении. Они задержаны в порядке статьи 208 Уголовного процессуального кодекса Украины. В настоящее время судом им избрана мера пресечения в виде содержания под стражей сроком на 60 суток. Досудебное расследование продолжается. Вже на початок року Одеса опинилася по вуха у боргах. Тепер депутати міста вимушені просити матеріальну допомогу у прем'єр-міністра України. Подробиці далі. На 2017 рік Одесі було виділено 305 мільйонів гривень на програму відшкодування громадянам частини витрат на комунальні послуги. Однак ці гроші вже закінчилися. При цьому на початок січня борг по субсидіям зріс. Тепер ця сума досягла 170 мільйонів гривень. Связано это первое с увеличением, то есть абсолютная сумма увеличилась с увеличением тарифов на основные энергоносители и второе с увеличением количества тех, кто обратились за субсидиями. З цього приводу депутатами ухвалено рішення направити прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману лист із проханням виділити місту додаткові кошти на субсидії та пільги по оплаті ЖКГ. Найближчим часом планується підготувати точний розрахунок необхідної суми. Євгенія Швець, Андрій Волков, «Факти». Взаємодія Одеської міської ради з громадськістю «Бути». Таке рішення ухвалили депутати на першій у цьому році сесії міськради. Що передбачає цей процес взаємодії, знає Євгенія Швіц. У громадськості відтепер буде більше можливості взаємодіяти з міською радою та слідкувати за діями депутатів. Першим кроком до цього стало запровадження системи електронних закупівель «Прозоро», яка спрощує доступ бізнесменів до тендерів, допомагає зекономити бюджетні кошти, а також дозволяє знизити корупцію. Мы сформировали, дали возможность людям уже на протяжении вот последнего времени анализировать эффективность использования бюджета. Это как бы первый этап, в котором мы уже начали сотрудничество с городом, с общественностью города. Наступний крок – наділити громадських діячів новими повноваженнями. Відтепер вони зможуть долучитися до участі з питань формування міського бюджету. Громадським представникам дозволять пропонувати власні проекти, а допомагати буде спеціально створена профільна комісія. Ми пропонуємо комісію створити і делегувати туди представників виконавчої влади, депутатського корпусу і, звісно, громадськості. Такая вот комиссия, она должна будет определять, это будет как бы первый этап определения рассмотрения этих проектов. Далі – голосування, чи проєкт виявиться найкращим, то й почнуть реалізовувати. А на втілення кожної корисної ініціативи виділятимуть від 200 тисяч гривень. Реалізацією проєктів будуть займатися міські служби під контролем самих авторів ідей. В Україні вже третій рік поспіль продовжує свою роботу цивільно-військове співробітництво. Його представники координують процес взаємодії Збройних сил України та інших силових формувань з органами виконавчої влади, громадськими об'єднаннями з метою формування позитивної громадської думки. Зокрема, представники цивільно-військового співробітництва організовують надання допомоги цивільному населенню у вирішенні проблемних питань життєдіяльності з використанням військових та невійськових сил та засобів. Особливо дане співробітництво стало у пригоді з початком антитерористичної операції на сході України. Тоді цивільно-військовий підрозділ допомагав тамтешнім мешканцям ліквідовувати наслідки гуманітарної катастрофи. Була оперативно організована доставка продуктів, речей, а також проведені роботи щодо відновлення інфраструктури. Утім, свою діяльність представники цивільно-військового співробітництва проводять не лише в зоні АТО. Це також відбувається і в інших областях, серед яких, зокрема, Херсонська, яка межує із окупованим Кримом, та Одеська, яка частково межує із Придністров'ям. Задача відділу цивільно-військового співробітництва, по-перше, це налагодження взаємодії підрозділів, які дислокуються в Одеській області, Херсонській області, з представителями місцевої влади, з іншими формуваннями поліції, Нацгвардії, а також попутно моніторинг суспільно-політичної обстановки, яка на даний час складається цих регіонах. Уже населення Одещини, Херсонщини досить позитивно сприймають розташування військовослужбовців поблизу своїх населених пунктів. Вже не відбувається ворожого ставлення. Навпаки, місцеві жителі просять і допомоги у військових, і йдуть на співпрацю.
Одеська та Миколаївська області отримують 25 тисяч гривень від ООН на підтримку внутрішніх вимушених переселенців. Частина цих грошей піде на їхню правову підтримку, частина – на їхні ініціативи покращення умов проживання. Детальніше дивіться в сюжеті. Оскільки переселенців багато, а сума невелика, дива громадські організації не обіцяють. Проте пропонують двосторонні зустрічі з владою. Окрім того, переселенці отримуватимуть пряму юридичну індивідуальну допомогу із захисту і підтримки прав людини. Зустрічі, круглі столи, тренінги з представителями органів влади, з представителями сообщества ПЛ, як для построєння діалогу між непосередственними получателями допомоги і органами власті. Щоденні тренінги для дітей та дорослих, консультації психолога. Частина виділених грошей піде на підтримку психологічного стану та ініціатив переселенців. Якщо ресурсів не вистачає, і ми бачимо, що проєкт дійсно корисний, тут ми пропонуємо заповнити заявку на підтримку ініціатив. Після того, як набирається определенне кількість заявок, ми на совмісному комітеті з представителями управління Верховного комісара по ділам біженців розглядаємо всі заявки і колегіально приймаємо рішення. Допомога в рамках проєкту сфокусована на вразливих верствах населення, а саме переселенцях з особливими потребами, багатодітних родинах, людях похилого віку. Для цього на протягом року буде осуществляться правова допомога на постоянной основе, это будет оказываться индивидуальная помощь экстренная и для особо уязвимых категорий ВПЛ. Также будет оказана поддержка инициативам переселенцев по программе предоставления мини-грантов до 25 тысяч гривен. За словами організаторів проекту, одна з найсерйозніших проблем переселенців – незнання власних прав. Тому їх легко ввести в оману, в тому числі і у фінансовому плані. Оскільки щомісячна грошова допомога для більшості переселенців складає не більше 500 гривень, невиплата навіть цієї мізерної суми вкрай негативно впливає на рівень життя та психологічний стан людей, які втратили свою домівку. По допомогу можна звернутися за адресою: місто Одеса, вулиця Героїв Крут, раніше Валентини Терешкової, 15, офіс номер 501. Валентин Блях, Андрій Волков, «Факти». Витрати на озеленення Одеси збільшаться вдвічі. Тепер замість 100 мільйонів гривень на програму передбачено 211 мільйонів. Таке рішення ухвалили депутати на сесії міськради. Половина з цих грошей піде на витрати профільних служб. Також передбачені витрати на розширення розсадника горзелентреста і відновлення оранжерей, лікування хворих дерев. На висадку нових і відновлення старих насаджень планується виділити 20 мільйонів гривень. Зокрема, планується придбати корчувальник пнів, 2 екскаватора, 4 трактори, бури, облаштування ям для них, а також 8 поливальних машин. То, что касается харчевки пней, более того, скажу, что этих денег может быть и недостаточно на 2017 год, учитывая то состояние, которое сегодня уже есть из тех пней, которые вырубались и 15 лет назад, так и стоят у нас на сегодняшний день в городе. В Одесі планують активувати давно задуманий проєкт «Професії дітям». Його мета – аби діти в інтернатах змогли почати отримувати навички актуальних сьогодні професій до того, як вийдуть зі стін закладів неготовими до самостійного життя, без джерел існування і без знань, як виживати в нашому непростому світі. Один з ініціаторів проєкту, громадський активіст Анатолій Кавун, на своїй сторінці у Фейсбук звертається до одеситів за порадою. Наскільки актуальні напрями реалізації проєкту, а також запрошують помічників, які проводили навчання дітей і просять доповнити список напрямів проєкту. Ініціатори проєкту пропонують почати з таких напрямків, як швачка, кравець, дизайнер одягу. Пропонується обладнати в інтернатах класи зі швейними машинами, забезпечувати витратними матеріалами, а також внести на рівні обласного управління освіти уроки за цією професією. А також комп'ютерні класи. Хочемо в кожен інтернат, де ще немає, поставити комп'ютерні класи і, можливо, ввести урок інформатики на державному рівні. А також організувати шефство над кожним таким класом якоїсь із IT-компанії. Тож шукайте інформацію про проєкт «Професії дітям» у Facebook і допоможіть ініціаторам його втілити.
Цієї п'ятниці, 10 лютого, в усьому світі проходить акція на роботу на велосипеді «Winter Bike to Work Day». І учасники хочуть допомогти навколишньому середовищу, популяризуючи саме екологічний вид транспорту. Одеситам також пропонують приєднатися до світового заходу. Приєднатися до акції можна буде 10 лютого о 8:00. У цей час учасники стартують від Суворовської алеї. Але попередньо необхідно зареєструватися на одноіменному сайті заходу winterbiketoworkday.org. Організатори пропонують учасникам привозити з собою термоси з гарячим чаєм і кавою, брати бутерброди і печиво, і обіцяють фотосесію і позитивний заряд перед черговим робочим днем. Відзначимо, що акція на роботу на велосипеді проходить вже кілька років. Її проводять у всьому світі. І Україна входить до 20 країн із найбільшою кількістю учасників – 218. Перше ж місце посідає Канада – 814 учасників. Віджався, передав іншому. Одеські митники приєдналися до популярного флешмобу «22 Push Up Challenge», який проводиться в Україні на підтримку бійців, а особливо ветеранів війни. Називається так він не випадково. За статистикою, щодня 22 ветерани війни, не справившись після повернення додому із соціологічними, психологічними і соціальними проблемами, пов'язаними з адаптацією, покінчують життя самогубством. Цим флешмобом люди різних професій показують українським солдатам, що ці не одні і що вони готові прийти їм на допомогу. Сьогодні особовий склад одеської митниці приймає естафету «Зроби 22 віджимання на підтримку бійців антитерористичної операції України». Готові? Так! Упор лежачи прийняти. Почали. Два, три, чотири, п'ять. І так 22 рази. Флешмоб «22 Push Up Challenge», який розпочався в США за короткий час та популярним і в Україні. Його мета благородна – привернути увагу до проблем ветеранів війни. Сьогоднішня акція – це наш внесок у мир на Україні. Цією акцією ми підтримуємо бійців АТО, які з зброєю в руках боронять нашу неньку Україну. Ми кожен вечір і кожен ранок молимось за вас, хлопці. Бажаємо вам здоров'я, а також хочемо, щоб ніхто в Україні не забував, що ви воюєте за нас. І бажаємо, щоб у вас в житті все склалося. Віджимання проходили дуже патріотично. 18, 19, 20, 21, 22. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Особовий склад одеської митниці передає естафету Миколаївській митниці. Естафету з віджимання одеські митники прийняли від колег з Черкащини. Івана Дерев'янко, Роман Прийомихо, «Факти». Я вважаю, що всі митниці України будуть виконувати цю естафету, підтримують її. Ну, головне, щоб бійці АТО розуміли, що ми разом з ними, що ми не приймаємо безпосередньої участі в антитерористичній операції, але ми своїм якісним виконанням своїх функціональних обов'язків робимо все, щоб їх підтримати. Такими були найцікавіші події очима наших кореспондентів. Я вам дякую за увагу і хай щастить!